Слава Богу! Ми так вже сьогодні багато чули Божого Слова. І от зараз брат Юра свідчив про Божу милість, про Божу доброту, про те, що дійсно Бог тримає нас в своїх руках. І там він говорив те, що йому було, Бог до нього промовляв, каже, чи якого ти Бога знаєш? Знаєте, є така пісня, чи ти знаєш Христа, вірного друга? Чи ми знаємо того, в кого ми повірили? Знаєте, Павло каже, я знаю, в кого я повірив. І я знаю, каже, дивіться, на чому віра наша будується? На пізнанні Бога нашого. Каже, я знаю того, в кого я повірив. І каже, я знаю, каже, що він є сильний мене зберегти. Алілуя, слава Богу. Я знаю Бога. Чи знаємо ми Його? Сьогодні ми чули, що ми шукали Бога. Хоч він, каже, недалеко від кожного з нас. І ви знаєте, учні Ісуса Христа, вони, ви знаєте, вони набагато більше часу проводили з Ісусом. Біблія каже, що 3,5 роки Ісус їх навчав, вони були разом з ним. І одного разу, одна історія, яку ми всі добре знаємо. Але дійсно, там дуже багато є таких моментів, де сьогодні Бог до нас промовляє. Сьогодні дуже багато є викликів в нашому житті. Різні сьогодні є обставини в нашому житті. І часто ми розводимо руками. Як свого часу і учні так говорили. Пам'ятаєте, історія, яка записана в Євангелії Матфія, всім нам відома історія. Це 8 розділ. Восьмий розділ Євангелія Матфія з 23-го вірша і нижче. І коли увійшов він у човен, увійшли за ним і учні його. І ось зірвалася на морі велика буря, а човен заливався хвилями. А він спав. А він спав. Сьогодні в житті багатьох із нас піднялася буря. Вони є різні буріці, ми знаємо. Є бурі хвороб, да, є бурі різних проблем життєвих і так далі, і тому подібне. І вроді би ти з ним знаходишся рядом, да? А він написано спав. А що він заливався хвилями? Тобто вже, можна сказати, вже близько вже йде до кінця. І кажеться, що все вже, нема вирішення, нема виходу із тої ситуації, із тої проблеми. Він спить. Хоч ти і я знаходимося в той самій лодці. Ісус є з тобою. І ви знаєте, дуже часто ми, як та жінка, яка 12 років, все своє майно витратила. І каже, і ніякої помічі не отримала. А каже, а прийшла ще гірший стан. Ми сьогодні подібні, ми питаємося, ми щось робимо, ми хочемо вийти з цього тупіка. І ми витрачуємо все, що в нас є, а помічі нема. А Ісус рядом. А Він є рядом з тобою. А Він є з тобою. Він дуже близько. І тут учні, ви знаєте, почали свій фокус повертати від бурі на Ісуса. Нам треба наш фокус, наш зір повернути від проблеми нашої на нашого Господа. Чи ти знаєш Христа? Сьогодні ми чули, да, брат Юра говорив, якого Бога я знаю? І в цей момент вони підходять до Ісуса. Учні підходять до Ісуса. Підійшли, розбудили Його. Тобто вони
почали стукати, да, вони почали щось робити, то, що касається Його, і сказали: Господи, рятуй нас, ми гинемо. Він відповів їм: чого ви так боязливі, маловіри? Тоді встав забороним вітром і морю, і настала велика тиша. Люди ж дивувалися і говорили: хто ж він? Чи це питання? Хто він є для тебе, для мене? Хто ж для нас є Ісус? Знаєте, перше, що він, хто він для нас є? Це він є твій і мій Спаситель. Алілуя, слава Богу. Пам'ятаєте, коли цей Симеон взяв Ісуса на руки і каже: бачили спасіння мої очі. Він побачив в ньому Спасителя. І коли ми читаємо Євангелія Ісуса Христа, ми бачимо, що як Ісус, Він прощав людей. Каже: прощається тобі гріхи. Він є наш, Він є твій і мій Спаситель. Слава нашому Господу. Щоб ви знали, каже, Ісус казав цим фарисеям, що Син Людський має владу прощати гріхи. Слава Богу. Він є твій і мій Спаситель. Не забувай про це. Він спасає. Він визволяє нас. Він взяв на себе наші гріхи, написано. І в ньому ми стали праведністю Його. Він зробив нас. Він мер за наші гріхи. Він став моїм і твоїм Спасителем. І Він зробив тебе і мене своєю праведністю. Він є Спаситель. Хто Він? Сьогодні, як ніколи, ми чуємо, на початку пастор вже зачитував ці проблеми, які є. Так багато сьогодні людей страждають, ви знаєте, від різних хвороб. А вони помножуються ще, ви знаєте. Вони не поменшуються ці проблеми. Але слава Богу, що є Ісус. Його ім'я Господь, алілуя. Його ім'я Цілитель наш. Він є Бог Єгова Рафа. Каже: я Бог твій, каже, твій Цілитель. Ви знаєте, Він не помінявся. Боже Слово не помінялося, Біблія каже. Він вчора і сьогодні, Він повіки є той самий. Хто Він? Чи ти знаєш Його? Я знаю, що багато з нас пізнали як Спасителя, багато хто з нас пізнав як Бог, який зціляє дійсно, багато хто з нас переживав це. Але Він не став меншим. Знаєте, Він набагато більше, чим є наші проблеми. Пам'ятаєте цю історію, я вже упомянув про цю жінку. У нас в життя прийшла велика проблема. Вона все робила, що тільки можна було, щоб стати краще, щоб було і краще для її здоров'я. Але Біблія каже, що нічого не помагало їй. І написано таке слово, каже: і почувши про Ісуса, про якого Ісуса ти чуєш сьогодні, про якого Ісуса ти читаєш сьогодні, Він є Господь, Творець наш. Йому все підвладно, написано, так як Він смирив себе до смерті і смерті хресної, Бог що його зробив його? Підвищив, да? І дав йому ім'я вище над всіма. І його ім'я написано, все повінується. Алілуя, слава Господу. І ця жіночка, вона зробила дуже важливі речі. Почувши про нього, вона сказала в своєму серці: мені достатньо буде тільки торкнутися його одежі. Наскільки велика була віра в цієї жінки, ви знаєте. Бог сьогодні хоче, щоб дійсно наша віра була направлена на нашого Господа. Щоб дійсно ми всім своїм серцем свою надію покладали на Господа. Пам'ятаєте історію Іоїра? Він також, в його життя прийшло неможливе прийшло. Він прийшов і каже: моя дочка дуже сильно захворіла. Каже: прийди і її оздоров. І він що сказав Ісус? Я прийду. І ми знаємо цю історію з цією жінкою, що сталося. Пройшла така, можна сказати, затримка. Це було не 20 хвилин, я
Ми повинні це розуміти. Вона, ця жінка затримала в дорозі Ісуса. Я розумію стан цього чоловіка. В мене там, ти їм все розказуєш тут. Але я знаю, що по його могуществу і силі, да, в нього ніщо не вибуває. Він знає про все, алілуя. Бог знає те, що є в твоєму сьогодні житті. І він хоче прийти в твоє життя. Він хоче поспішити твоє життя. І він каже, не бійся, тільки віруй. Алілуя. Не бійся, друже. Продовжуй триматися, продовжуй визнавати Ісуса твоїм Господом. Він не змінився. І його сила не умаліла, ви знаєте. Його рука не стала коротшою, щоб спасати, щоб оздоровляти. Він є любов. Коли ми читаємо Євангелія Матфія, каже, нехай збудеться те, що було сказано через пророка Ісаї, що він взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, слава Богу. І апостол Петро пише, каже, і в ранах Ісуса твоє і моє оздоровлення, слава Господу. Слава Богу, що він є дійсно твій Господь. І він дійсно сьогодні бажає простирати свої руки, щоб являти свою славу. Він хоче сьогодні дійсно являти свої діла через церкву, через свій народ. Пам'ятай, що твій Господь. Вони питали учні, хто він? Він є твій Господь. Він є той, хто спас тебе. Він є той, хто тебе врачує. Він твій особистий, ви знаєте, персональний, самий кращий. І йому все підвласне. Слідуючи, що є, хто він є. Сьогодні ми знали, ми сьогодні читали Слово Боже, що він і волоси на голові всі пораховані, да? Він все знає. Тобто він про все, як добрий пастир, да? Ми сьогодні чули про пастиря. Він піклується про нас. І Давид, ви знаєте, він в цьому прекрасному псалмі, 22-му, перший вірш каже, Господь, то є мій пастир. Він визнає над собою панування Господа. Я йому підвласний, каже. Я йому покоряюся. Це мій Господь, каже. І ви знаєте, із цього все далі витікає. Я ні в чому не буду, каже, мати потреби, слава Богу. Чому я не буду мати потреби? Що в мене нема проблем? Що ми... А тому, що він є мій Господь. А тому, що він сказав, що не залишу тебе, не покину тебе, каже. Каже, гори здвинуться, да? Холми можуть колебатися. Каже, але моя милість, вона буде з тобою. Так, каже, милуючий тебе Господь, слава Богу. Тому ми сьогодні дійсно, хоч апостол Павло пише, каже, ми в трудних обставинах, каже, да? Але ми що? Не отчаюємося, ми не здаємося, тому що ми знаємо нашого Господа, ми знаємо, хто він є. Він є той, хто створив небо і землю. Він той, хто ми сьогодні чули вже, що він нас соткав, він створив нас і каже, і я створений як? Прекрасно, так? Да? Тобто він знає про все, про твоє життя, друже. Не переживай. Не тривожся про те, що тривожаться сьогодні люди цього світу. Наш Господь, він є твій пастир і мій. І апостол Петро пише, всім нам відомі місця, я вам нічого нового не скажу, але просто нагадаю всім нам ці місця і Слово Боже, де Петро пише, п'ятий розділ, 1 Петра, п'ятий розділ, з 6 вірша. Тож, смиріться під міцну руку Божу, що підніс вас у свій час. Покладіть усяку, Слово Боже каже, усяку. Тож, все абсолютно, усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Знаєте, мені подобається розширений перевод цього вірша. Я коли прочитав розширений переклад цього вірша, він настільки просто дає мені і тобі надію. Знаєте, як батько, він піклується
про все, з любов'ю. І тому Слово Боже каже, поклади на нього свою журбу. Те, що тебе турбує, не переживай, каже Господь. Я знаю про все, каже. Тому що Він, каже, піклується про нас. І тому, коли я розумію Його, що мені робити в цей час? Апостол Павло пише послання до філіппійцям, також нам всім відоме місце Слова Божого. Щось подібне, але я хочу вище прочитати це з цього контексту. Каже, радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь, сьогодні ми чули, дай шукати його, а він близько. Він близько. Господь близько. Ні про що не журіться, а у всьому в молитві з благанням, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І те, що тебе журило, те, що тебе томило, те, що Юра казав, приходить внутрішній мир. Як будто все десь воно кануло, десь далеко йшло. Каже, і мир Божий, який понад усе, понад усяке розуміння, те, про що ми сьогодні говорили, про всяке розуміння, каже, і мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серце ваше і думки ваші в Ісусі Христі. Це те, що приносить нам Господь, наше життя. Серед тривоги, серед бурі, серед цих хвиль життєвих. Коли ти його знаєш, знаєте, ти просто приходиш до нього. Як до свого Спасителя, як до того, хто тебе полюбив. Тому що ми коли читаємо цей вірш Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, да? Що віддав Сина свого однородженого, щоб той, хто в нього повірить, не загинув, але мав життя вічне. Бог все зробив для нас. Він віддав свого Сина. І це говорить про Божу любов. Якщо він сина свого, каже, не пошкодував, так каже апостол Павло в Римлянах, але предав за всіх нас, каже, як з ним не дарує нам і всього. Всього того, що тобі потрібно для твого життя і мого життя. Він дарує, тому що він є твій пастир, він твій спаситель, він твій цілитель. І сьогодні ми будемо до нього звертатися в молитві. Сьогодні буде молитва. Пам'ятай про це. Просто просити свого серця. Господи, ти мій Бог. Ти є Господь мого життя. І коли ми читаємо це 22-й псалом, він каже, він провадить, да. І каже, коли піду серед долини, каже, смертної тіні, каже, да. Я не побоюся. Тому що ти зі мною. Ти зі мною. Він є з тобою, сестро, брате. Він тебе не залишив, він знає про все, що є в тому житті. Але підніміть свій погляд на нього, як учні. Просто всім своїм серцем, думками до нього направ. Куди нам іти, каже учні, да? Коли Ісус сказав одного разу, коли багато хто відійшов. Каже, може ви хочете, каже, а куди, каже, йти? До кого йти? Каже, ти маєш глаголи вічного життя, слава Богу. І ми, каже, повірили в тебе, Господи. Ми повірили в нашого Господа Спасителя. Слава нашому Господу. І нехай Боже ім'я буде прославлено в вашому і моєму житті. Нехай дійсно це ім'я стане ще більше відомим серед людей, там, де ми живемо сьогодні. Щоб дійсно моє життя, ваше життя, воно демонструвало, що я знаю Господа. Знаєте, коли читаєш апостола Павла, пам'ятаєте, історія, коли вони були в темниці там. Окови, все було проти них. А вони що роблять? А вони славлять Господа, вони моляться. І Давид каже, я благословлю Господа у всякий час. Да? Я не тільки буду дякувати за щось його, да? А навіть тоді, коли
прийшли труднощі в моє життя, я благословив, тому що я знаю Його. І ви знаєте, Бог знав Його. І Він прийшов в Його життя. Бог не спізнився. Я вірю, що Він не спізнився і в твоє життя, друже, сестро, брате. Але просто довірся Господу всім своїм серцем. І пізнавай Його більше і більше. Роздумуй над ним, над цим Божим Словом, яким ми читаємо, яким ми слухаємо сьогодні в собранні Божому. Нехай Бог благословить нас, щоб ми дійсно всім своїм серцем розуміли нашого Господа. І щоб ми могли дійсно підкріпляти і потішати один одного. Ісус запитав своїх учнів, чому ви так боязливі? Чому ви так впали в таку паніку? Невже я не з вами? Невже я вам не сказав, що ми разом переправимося на той берег? Я ж вам сказав. Я взяв відповідальність за вас. Знаєте, Бог взяв відповідальність за кожного із нас. І Він сказав, що нічого, каже, не впаде без волі, як сьогодні ми чули Отця. Ми віряємо себе в Господу і віримо, що Господь допоможе тобі і мені пройти цю дорогу і війти в радість нашого Господа. Йому за все нехай буде слава. Амінь.